Я хочу сказати, чому я вирішив віддати малого, свого другого сина, на місяць, для того, щоб він жив, працював на Mother Farm. Я побачив, що тут на фермі є дійсно чесні, порядні люди, які можуть взяти відповідальність за малого і дуже з любов'ю і духовною силою керувати ним. Можуть давати йому можливість і працювати, і відпочивати, і займатися духовною практикою. Тому я вирішив, що це найкращий реабілітаційний центр для дітей. Коли дитину займають роботою, коли їй показують щось нове кожен день, як працюють механізми, як дбають про биків, як дбають про корів, коли вони відчувають цю чисту, дуже могутню їжу, їх серце змінюється. Вони стають сильними фізично, морально, дуже сильними і, звичайно, духовно, дуже сильними. І це можливо тут. Він зараз пробув вже тут 2 тижні. Я бачу, що він став сильніше фізично. Він став спокійніше. Вже менше часу він проводить за телефоном. Він став добріше. Він став мудріше, тому що він слухає старших. Я бачу, що все покращилося. Якщо так буде іще якийсь час, то в школу він прийде зовсім іншою людиною. Він прийде сильним і могутнім, дуже морально, дуже могутнім. Він вистоїть проти тої системи демонічної. Такий мій досвід. Фіма, ну ти скажи пару слов. Як тобі в нас тут? Тут дуже класно. Хотів би тут залишитись на все літо. Дуже прикольно. Все добре.